Україна ж натомість повертається до адаптивного карантину. Кольорове зонування регіонів почне діяти вже із 24 лютого. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль. А президент Володимир Зеленський сьогодні пояснив, звідки брали і на що витрачали гроші з так званого ковідного фонду. Про механізм його формування він розповів на форумі «Україна-30. Інфраструктура». Всі програми, які були в Україні, вони всі були обмежені, коли почався ковід. Коли ми зрозуміли, що немає лікарень, немає засобів захисту, немає нічого, ми обмежили всі. І домовились з усіма, тому що всі міністерства були проти, всі депутати, просто люди, життя яких залежить від цих програм. Спортсмени, інваліди, соціальні сфери. Всі програми були обмежені, тому що ми не розуміли, коли воно закінчиться. Але потім ми почали розуміти, що треба відкривати. І потрішки ми відкривали всі програми. Не існувало окремий, просто окремий фонд. Його не було. Тобто, по суті, це був не ковідний фонд? Ковідний фонд – це були всі програми, які об'єднані, і ми просто поставили рамки. Не можна брати звідти гроші.